Так, друзі, всім привіт. Черговий день, чергові задачі. Значить, по плану у нас сьогодні що? По плану у нас сьогодні прорізати штроби для траси кондиціонера і по можливості їх туди вкинути. Значить, бачу проблему номер... Ні. Які взагалі є проблеми в цьому питанні? Показую. Перша проблема – отвір тільки один. Не факт, що туди влізе дві траси. Тому, мабуть, цю дюрочку треба буде трошечки розширити. Проблема номер 2. Ось ця батарея. Ну, цю батарею можливо вийде якось обійти. Спробуємо. Проблема номер 3. Траса має йти по цій стіні, а блок для тої кімнати буде в тій кімнаті. Відповідно, тут теж треба зробити отвір. Як, я ще не знаю. Тут 40 см по ходу стіна. Але щось придумаю. Так от. Траса буде йти в цій кімнаті, а блок для цієї траси буде висіти за стіною. І там треба зробити дюрку в стіні. 40 см газоблока цього просверлити. Набрав всякого різного, потім покажу, може щось придумаю, може щось вийде. Ну, коротше, тут трошки прийдеться порізати. З батареєю що? Зараз подумаємо. Кинемо рівня, подивимося. Ну а так, все, перевдягаємося, чай, кава і поїхали. А, ось ще забув вчора показати, що вийшло. Ось наступив випадково на стяжку. Ну, коротше, сохне. Сохне, засихає. Виглядає непогано. Я думаю, що все буде ок. Потім докуплю ще. А може якимось цементом просто оту дірку закидаю. Ото каміння туди з цементом і все закидаю і буде ок. Не буду купляти ще мішка стяжки. Навіть маленьку. Я навіть не знаю, чи є маленький мішок для стяжки. А, і до речі, завтра приїде піноблок. Вже подзвонили, підтвердили мені доставку на завтра до обіду. Почнемо возводити стіну. Так що завтра буде не менш цікаво, ніж сьогодні. Трасу будемо тягнути отак сюди. Одну трасу будемо тягнути сюди. Я вже тут розлінію. А блок буде на той стороні. Ми тут просверлимо дірочку. Отвір. І туди заведемо. Вон. І на той стіні теж так само. Вон. Ну ж все. Починаємо роботу.
Фу, так, пилюка трошки сіла, бо щось я так розігнався, що тут взагалі нічого не видно було. Трошки прорізав отут трасу, різав, а потім зрозумів, що треба брати перфоратора і рубати перфачом. Коротше, там ще трошки залишилось. Ну, іде легко, більш-менш. Це ж піноблок, чи газоблок, чи що це. Коротше, нічого складного, просто довга траса. Пробую поміряти, чи вона там влазить чи не влазить. Ну, щоб не сильно стирчало, бо ще я розумію, що шпаклювати ще будуть. Ну, тим не менше. Не сильно ідеально, прям, звісно, ну, нормально. Що я можу сказати? Пробував записувати процес, пилюки стільки, що не видно нічого. Взагалі, просто туман. Особливо там вверху, де шланг пилісосу не дістає, там просто жесть. Тут ще, ну, якось так, а зверху нереально. От, так що зараз покажу, що вийшло. Так, що ми маємо? Тут прорізали, вгору прорізали, там прорізали, і там буде дірка. Як я буду сверлити дірку, я ще не знаю, ну, але щось придумаю, як завжди. А там в куточку поглибше так вибрав, от, трошечки поглибше. Ну, не видно нічого. О. Ну, в цілому, можна сказати, ось воно сходиться, дві траси в одну, ти покажись, сходиться дві траси в одну дірку. Вон. Цю трасу ще не дорізав, тут воно трошки залишилось. Другу трасу трошки не дорізав, але вже сил нема. Спочатку прорізав болгаркою, а потім перфоратором просто став вибивати. Воно, звісно, важче той перфоратор тягати за собою, ну швидше. Ну прям бу-бу-бу-бу і все, і готово. Так що я сподіваюся, що я сьогодні проріжу оці дві траси, вкладу і закріплю ці траси, хоча б до отворів, щоб вони якось сюди стирчали вже. Накину назад батарею, щоб вона там не болталась мені. І пробую розсверлити отвір. Один висверлить, один розсверлить. От, бо на вулицю там щось маленька дірочка, там була затичка із 50-ї каналізаційної труби. І ще трошки запінено. Ну, я думаю, що цього не вистачить. Вирішив висверлити там отвір. Значить, сверла довго нема. Я отаке перо на 10. В дрельку зажимаємо. Іде як по маслу. Зараз покажу. Ось все. Тепер на всю глибину засверлився цим пером. Тепер у мене є подовжувач. Зараз одягаю перший подовжувач, просверлюю. Потім ще один подовжувач. Ще раз просверлюю всі ж дірки. І так, поки ззовні не вийде. Зараз покажу. Ось. Ось такий подовжувач один. Ну, ось такий оце здвоєний. Воно, звісно, якщо це зібрати все до кучі, воно так тіліпає. Но перший раз я засверлив пером без подовжувача, то воно як по направляючій має піти прям чотенько. А якщо щось піде не так, або щось не вийде, ось його перо на 32. Запасний план. Так, погана новина. Той подовжувач на перо не влазить в патрон в дрель. Така халепа.
Гарна новина. У мене є ось таке сверло для перфача. Я не знаю, скільки тут. Ну це на 8. Так схоже на 25. Чудово сверлить. Як масло. І що ми по ітогу маємо? Дірка наскрізь. Ну трошки почистить, трошки туди-сюди. Тут, ось отут трошки збить. Там я вже з тої сторони збив. Та й все. Можна приміряти. Так, ну що, спробую зараз одну трасу вкинути на своє місце. Подивимося, що буде. Я тут трошки почав вже засовувати. Думаю, вам покажу. Так. Я вам покажу, що вийшло. Значить, нацепив я трасу. Отак завів. Хвостика залишив, бо треба другу трасу вкинути, а потім хвости заводить, ну як разом. От. Чесно кажучи, думав, що ось ця монтажна стрічка – це якась фігня. Нормально працює стрічка, тримає. Навіть саморези не треба нічого закручувати. Такий, типу, з кобою, з ножками. І туди такий пук, а ножки ці в розпор стають. Ну, непогано, непогано. Ідемо, зараз покажу, що там вийшло з цієї сторони. Так, з цієї сторони 80 см хвост. Ну і то провода, тут дроти стирчать. От. І вона отак буде загибатися і сюди, і ось тут буде блок. Так, ну що, на сьогодні план майже виконаний. 2 штраби по трасі прорізав. Одну трасу трошки вклав, ну так, наживів, як то кажуть. Другу вже, ну, може завтра вкину, як буде час. Батарею на місце поставив. Ну ось, траса є. Батарея стоїть, батарея не заважає. Там вже якось вже там заправимо. Ця сапля висить. Тяжкувато з цим перфоратором. Тяжкувато. Ну зато помічник отакий. Все, пишіть. Хто що хоче, хто що думає. Пишіть, чи правильно, чи неправильно. Може я, не знаю, щось не то роблю. О, а може все то. Ну коротше, якщо є що сказати, кажіть. А на сьогодні все. Завтра буде цегла, завтра буде теж цікаво. А поки що, всім гарного дня, всім пока.